Тяжкі наслідки через службову недбалість. Екс-капітану порту Південний оголосили про підозру в аварії танкера «Делфія», що пролежав в Одесі на пляжі «Дельфін» близько року. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. На думку правоохоронців, капітан порту був зобов'язаний оцінити загрозу від некерованого танкера, який перетнув кордон і з'явився в зоні його відповідальності. Слідчі вважають, що для реагування було 3 тижні з моменту аварії, проте ніяких заходів він не здійснив. Унаслідок цього танкер викинуло на берег, де він пролежав до вересня 2020 року. Санкції цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років, а також штрафу майже 13 тисяч гривень. Нагадаю, що корабельна аварія сталася в Одесі в ніч на 22 листопада 2019 року. В результаті інциденту і витоків нафтопродуктів державному підприємству «Адміністрація морських портів України» було завдано збитків розміром у 7 мільйонів гривень.